На порядок денний винесено лише одне питання – про розгляд звернення щодо перспективного плану формування територій громад Хуського району Закарпатської області. У нас є три основні важелі – це економічна спроможність, це розбудова інфраструктури і це надання адміністративної послуги кожному мешканцю Хуського району. І от коли ми вже досягли компромісу самі між собою на території Хуського району, спокійненько, злагоджено, виважено, от тоді вже Кабінет міністрів показує, що вся наша попередня праця за 10 років, яка була пройдена разом з вами, разом з громадськими обговореннями, які проводилися не один раз в кожному населеному пункті, не один раз проводилася сесія селищної сільських рад для того, щоб досягти того чи іншого компромісу, це все можна перекреслити одним почерком чиєїсь думки. Нам нав'язують новий перспективний план, в котрому дуже багато речей йде наперекос з нашою думкою в першу чергу, з логістикою і взагалі з позицією нашого району. Тому ми зараз з вами зібралися для того, щоб звернутися до всіх органів влади. А що взагалі говорити про Копашнівську сільську раду і населені пункти, які відносяться до неї, які взагалі не мають транспортного сполучення, окрім ґрунтової гірської дороги з Золотарівською сільською радою? Цим мешканцям потрібно подолати більше 40 кілометрів для того, щоб отримати адміністративні послуги, для того, щоб потрапити у центр громади. Нашу громаду віднесли до Золотарівської, яке не має, як було сказано, ні транспортного сполучення, немає ніякого ні географічного, нічого. Жителі на 100% обурені і проти того, щоб ми нас приєднували до такої громади, як Золотарівська. На президента лист, в якому просив розслідувати, звідки це взялося, як могло постановою затвердитися такий склад громад, який не погоджений ніде ні з місцевою владою, ні з місцевими жителями, без врахування жителів самих населених пунктів. Обурню немає меж. Чи не найбільше обурило хустян те, що із запропонованого Кабміном перспективного плану зникла економічно обґрунтована, спроможна і з великим туристичним потенціалом Вишківська ОТГ, яка мала бути окремою і складатися з Вишківської, селищної та Велятинської сільської рад. Натомість її ж включили до Хуської ОТГ. Ну, сказати, що ми всі, вся наша громада є в шоковій, значить нічого не сказати, тому що проведена колосальна робота, це мінімум 5 сесій, громадські обговорення, дискусії, спілкування з мешканцями 5 населених пунктів і села Велятино, і обурення немає меж. Тому я би просив районну раду підтримати нас, бо ми прийняли рішення про звернення до Кабінету міністрів, до президента, до голови обласної державної адміністрації, і я готовий йти особисто на прийом до Олексія Геннадійовича і пояснити йому цю ситуацію, що це абсурдна ситуація. І, звичайно, вчорашнє публікування розпорядження Кабінету міністрів України без жодного попередження, без врахування нашої думки про добровільність, саме добровільність нашого об'єднання, без врахування думки двох потужних громад, які налічують більше 12 тисяч населення, це дійсно неприпустимо. Я, чесно кажучи, не розумію, чому після стільких публікацій, після певних розпоряджень, після розпорядження голови обласної адміністрації, після рішень Закарпатської обласної ради, ми отримали у підсумку не добровільне об'єднання, а примусове. На суді є розпорядження, підписане Олексієм Геннадійовичем Петровим, про склад Вишківського ОТГ, іменно в такому складі, як воно і планувалося. За останнім рішенням Кабміну з'явилася у перспективному плані і Золотарівська ОТГ, до якої уряд включив село Олександрівку та дотаційне без елементарного транспортного сполучення Копашново. Як наслідок, Золотарівська ОТГ, за прогнозами експертів з децентралізації, не зможе бути спроможною. Я не знаю, як вивчали економічну спроможність Золотарівська об'єднана громада. Вони, навірно, передбачили для копашнівських жителів вертольоти, щоб доставляти їх туди, до громади. Відстань від Копашнова до Хуста 18 кілометрів. Я не можу коментувати, тому що не знаю, звідки це. Як бачили, навіть представник адміністрації і обласні депутати не можемо знати, звідки виник цей документ. І,
всі представники органів місцевого самоврядування шоковані стосовно видачі цього розпорядження Кабінету міністрів. Не відповідає вимогам закону України про добровільне об'єднання ОТГ, методиці формування спроможних громад, не узгоджується з інтересами окремих громад і взагалі входить за межі здорового глузду. Такої є цитата зі звернення, яке прийняли на сесії депутати Хуської районної ради. Його обранці направлять до президента України. Кабміну, Закарпатської ОДА та ще кількох владних органів, аби відстояти і справді добровільне об'єднання територіальних громад Хущини. За 25 рішення прийнято. Представники Хущини одразу після сесії районної ради приїхали в Ужгород до облдержадміністрації. Разом з Велятинським сільським головою ми пройшли весь шлях до об'єднання наших громад. Наші громади – це 17 тисяч населення, це 17 тисяч гектарів землі, це розвинута інфраструктура, школи, садочки, велика кількість підприємців, мінеральні води, теплі мінеральні води, холодні мінеральні води, тобто курортне містечко. В нас є дуже хороша перспектива для розвитку. Але дана система, яка наразі існує, робить нас жебраками. Певні сільські ради, які десь додані, десь забрані. Це стосується 8 територіальних громад сільських рад. Це Вишківська селищна, Велятинська сільська, яку по новому плану, який поданий на затвердження, йде до Хуської ОТГ. Копашнево йде до новосформованої Золотарівської ОТГ. Кошелево, Залом йде до Горінчівської ОТГ. По перспективному плану 2019 року ці всі населені пункти Кошелево і Копашнево йшли до Хуської ОТГ. Також Липча, Липовець також йшли до Хуської ОТГ, її тепер по цьому плану вже спрямували до Горінчівської ОТГ. Озвучили позицію голові Закарпатської облдержадміністрації Олексію Петрову. Вимагають не допустити утворення диспропорційних територіальних громад. Якимось чином Копашнівську сільську раду включили в склад Золотарівської ОТГ? Ніякого сполучення ми не маємо, десь межуємо на відстані 3 кілометрів полями чи гарниками, доступу немає, ні історичні, нічого нас не поєднувало з Золотаревом, і я не розумію просто цю думку. Є деяка частина угорців, які у нас проживають на території селища, це громадяни України. Є повне порозуміння з ними, також відносно майбутньої громади. І для нас шоком стала ця новина. Приймаємо добровільно саме питання про наше об'єднання. Іншої думки в нас не було. Вчора дійсно це для нас було шоковано, така інформація. І вибачайте, але хочеться вірити, що те, що відбулося вчора, не повториться сьогодні або завтра. Що ми будемо впевнені, повернемося до своїх громад і спокійно скажемо, що все питання знято. У нас дуже багато радикальних людей, які були готові вже вчора до нехороших дій. Підтримати громади Хущини прийшли і депутати Закарпатської обласної ради. Незважаючи на політичні переконання, за круглим столом представники обласної влади одностайні. Думка місцевих жителів має бути у пріоритеті. Більше всього дискусій, обговорень і притирань, і навіть чвар було в обласній раді із-за Хуського району. Але ми це все пройшли. І ми це все зробили так, що практично весь Хуський район залишився задоволений. Ми його розклали по кожній гривні. Ми тут всі політичні по великому рахунку конкуренти. Але тут всі зійшлися, подали всі друг другу руки і пішли працювати. Тому що ми знали, що так будуть громади працювати і так вони будуть жити. І будуть жити і розвиватися. Те, що зараз не вніс Кабмін, він практично перекроїв всі наші домовленості. Руки місяць не подавали після перспективного плану в області. І це було, і ми се сварили, кричали один на одного, ходили, переконували. Коли ми почали рахувати сили, емоції утухли, і в кінцевому результаті ми прийшли до такого. Ми сьогодні просимо підтримати наші громади, так як прийняла обласна рада перспективний план. Щоб ви зрозуміли нас, що не дивлячись на те, яке рішення Кабмін прийме, ми на цьому не зупинимося.
Ми будемо йти вас просити. Якщо потрібно, поїдемо на Київ. Ви нам підскажіть, що треба зробити, бо дивлюся, що ви нас підтримуємо, і за це вам велике спасибі. Але донесіть їм, що громада на цьому не зупиниться. Для чого їм зараз в області шукати такі проблеми і конфлікти між громадами і взагалі вам, якби на вашій території? Була моя реакція відповідна на той проєкт розпорядження. Я все ж таки сподіваюся, що він залишився саме проєктом. Я телефонував в Міністерство розвитку громад, ми спілкувалися з керівництвом. Дійсно, є позиція, яку треба погодити, в тому числі з обласною державною адміністрацією, яка сьогодні представляє наш перспективний план, погоджений або той, що формувався на підставі волевиявлення населених пунктів Хустського району. Ми передали, я написав відповідного листа до міністерства. Сподіваюся, що нас почують. Тому що інакше сьогодні прямо звучали погрози про те, що будуть перекриті дороги, що будуть люди трошки радикальніше відноситися для того, щоб захистити себе, захистити свій район і захистити свій розвиток.